і м'яча поганяти, і для ЗСУ гроші зібрати. У Дніпрі журналісти та дорожники зіграли у футбол. Благодійний турнір «Об'єднані заради перемоги» згуртував людей різних професій. Втім, у наступному сюжеті не про футбольну перемогу, а про ту, на яку зараз чекає кожен українець. Переповнена глядачами трибуна, сконцентровані гравці та уважні судді. Усі ці люди – учасники благодійного матчу. Головна мета – об'єднатися заради перемоги, але й бойовий дух гравців теж зашкалює. 20 років я не грав у футбол. І мені пропонували для підтримки наших військових сил прийняти участь в цьому турнірі. Я з удовольствием согласився, полез на свою дальню полку і знайшов свої бутси спортивні, футбольні. 20 років я їх не одягав. Я їх коли достав, приїхав на футбол, одягаю, і ось що відбувається зі мною. Подошва відпадає. Ну, я все одно буду грати. Я буду без подошви, я буду грати. Медійники та дорожники області. Незважаючи на напружений графік роботи та спеку, вони взули бутси та вийшли на футбольне поле. Організатори футбольного матчу – служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Кажуть, зібрали 6 команд. Ми повинні збиратися. Кожен українець сьогодні показує свою єдність, показує тим, що він може прийти, задонатити невеликі кошти і приєднатися тим самим до перемоги. Могли наблизити перемогу своїми коштами, своїм вболіванням за нашими командами. На благодійному турнірі оператор став нападником, радіоведучий – воротарем. Футбол об'єднав усіх. Навіть діти, що лише роблять свої перші кроки, вже подають м'яча. Уже майже півроку журналісти розвінчують рашистські фейки, а дорожники ремонтують шляхи регіону в місцях прильотів. Це викликає дуже велике емоційне та моральне напруження. І відпочити змоги майже немає. А от сьогодні є така змога пограти у футбол і видати всі емоції, які накопилися за вже дуже багато днів війни повномасштабної. І я маю сказати, що ми дуже вдячні нашим хлопцям на передовій, тому що завдяки відвертій роботі і віддачі ми можемо сьогодні грати. Попри напруження, футболісти несамовито борються за м'яч. На трибунах – вболівальники. Їхні овації здатні заглушити навіть сирену. Ну, і вже нужно немножко віддихати, розлікатися. Ну, невозможно все время бути в негативі. Нужно позитив отримати. Змагання також транслювалися наживо на Facebook служби автомобільних доріг області. Усі могли донатити за допомогою QR-коду. Зібрані кошти від гравців та вболівальників – йдуть до фонду «Повернись живим». Це допомагає залучити багато людей, залучити до того, що до збору коштів на фонд «Повернись живим», а кошти як ніколи зараз потрібні, тому що у нас великі масштабні нові проекти, на які потрібні донати. Зокрема, ми підписалися з компанією «Берегтар» Турції. Золото благодійного футбольного турніру «Об'єднані заради перемоги» здобула збірна команда служби автомобільних доріг. Та головна наша спільна перемога ще попереду. Такі благодійні турніри – привід вкотре віддячити ЗСУ. Цього разу на армію зібрали майже 60 тисяч гривень. Карина Ярліченкова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».